Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді мої покупки в нашому Ощадбанку. Забрав я ось таку нумізматичну продукцію по онлайн-замовленню в місті, нашому місті. І так, до вашої уваги, ось такі ось банкноти. Якась банкнота 1000 гривень. Приурочена 30 років незалежності України. Ось така ось, в принципі, звичайна гривня, звичайна цього. Ось таким ось позначкою, яка відрізняє від інших. Так, серія у нас я А23192. Ось така ось 1000 гривень. Далі не перемикайтесь, узнаємо, яка ж ціна. За скільки придбав, я згубив дану бумажку і не можу, на жаль, вам показати, по якій ціні вони були куплені в Ощадбанку. Ось така ось 50 гривнівка. Ось Михайло Грушевський, 30 років незалежності України. З той же самої серії. Ось, як ви знаєте, у нас вже є велика серія 20, 50, 100, 200 і 1000 гривень. Якщо не помиляюсь. О. Так що. Ну, така ось 50 гривнівка, той же самої серії. Піде до мене в колекцію. Так, що далі у нас? У нас тут далі. Ось така ось монетка. Так. Що у нас тут? Гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла в місті Львові номіналом 5 гривень. Ну, як ви зрозуміли, рік у нас 2021 рік вони. Така ось монетка гарна. В онлайні було можливо замовити 2 штуки, замовив я їх 2 штуки. Завжди замовляю по максимуму, якщо в мене все виходить. Наступно у нас це у нас Луганський національний університет. Це пам'ятна медаль 100 років імені Тараса Шевченка. Така ось пам'ятна монета з таким ось гарним зображенням сови. І чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Як зараз доречно. Україна, 2021 рік. Ось така ось пам'ятна медаль. Прийшла до нас гарна медаль. Супер. Так, ну що ж, ну ось такі ось у нас монета рік тигра. Я розумію, на цій серії вже, кстати, 2022 рік у нас. Рік тигра. Ось така ось монеточка. Тираж її зараз побачимо по цій сувенірній упаковці написаний. Також рік тигра. Ось така ось сувенірна упаковка. Ну, гарно. Ну, воно було, мені кажеться, якось скучновато. Ось. У мене якось скучновато. Так, є зображений Національний банк, напис. Так, і продана монетка. Номінал 5 гривень, Низельберг, 16,5, 35. Спеціальний до цих курейки, дотобор треклений, тираж аж 50 тисяч штук. Зараз також з вами подивимося по дані монетки на аукціоні Віоліті, а також і на Юкоїнс.Інфо. Каталожна ціна даних монет. Так що продовжуємо. Ну що, продовжимо наше відео. У нас рік тигра 5 гривень. Тобто не у сувенірній упаковці. Ось така ось монетка. У нас в даний момент каталожна ціна 200
39 гривень. Як ви бачите, дата у нас 26.11 знімається відео. 26.01, вибачаюсь. Ось, і зараз ми подивимося, скільки ж коштує на аукціоні Віоліті дана монетка. На аукціоні Віоліті дана монетка у нас продається в сріблі і в тому. Відповідно, аукціоні віддать від старту з 1 гривні 244 в сріблі у нас стоїть теж аукціон. Ну, але це 2010 року таких монет в сріблі не продавалося. Продані у нас віктигрів, як ви бачите, 260, 250, 241. Ось 200 гривень були продані. Ось, в общем, 700. Ну, ось така ось ціна. Також ви бачите, сувенірні були продані за 201 і за 291 гривня. Сувенірці теж небагато їх продано. Сувенірці їх, в принципі, небагато. Сувенірці у нас по каталогу 240 гривень. Різниця взагалі в 1 гривню. Ось, як ви бачите, все є. Ну, популярність її прогнозують велику. Хоча тираж дуже великий, 50 тисяч штук, так що я думаю, буде не сильно вона дорога, але серія цих монет буде цікава. Так, що у нас далі? Так, монета гарнізонних ранців, тих апостолів Петра і Павла. Зараз ми вийдемо на аукціон Віоліті і побачимо. Скільки дана монетка у нас там в продажі. Так, давайте почнемо з активних. Активних у нас дуже багато. Ціна усього 85 гривень. В принципі, у нас по іконцу 78, по Віоліті 85, 90 стоять на продажі. Дуже їх тут багато. Аж 55 пропозицій. Тобто люди вставляють. Дуже таких їх багато. Проданих вони у нас. Продані, бачите, є за 105, і за 100, і 90, 93, 92, 80 навіть є. Продані у нас 3.01. Ось. Тобто різні ціни. Тож хтось мудрився купити за 55 гривень дану монетку. Ось. Ось така. В принципі, основна ціна від 85 до 100 гривень, в принципі, не вище. Так, ну і що, місто Слов'янськ? Ні, це не то. Так, давайте подивимося дану модель на аукціоні Віоліті. Це у нас Луганський національний університет. От. Ведемо зараз цей. Знайдено, продані у нас, може десь якусь помилку. Зараз, хвилиночку. Я помилку вроді би не зробив, нічого по даному запросу у нас не знаходить. Дані медалі такого продажу немає. Так, глянемо, на скільки коштує. 50 гривень.
Ось, 400 гривень. Ось, тобто 1500 коштує ось така ось допірочка з двох монеточок. Ой, з двох банкнот 50 гривень. Ось 1550 гривень. Так, продані у нас, я продивився, набор купюр 50 100.